Она была в сознании, но она, я видела, что у нее обгорела спина. Ну как, не то, что, знаете, вот как волдыри. Чотирирічну Женю на руках з палаючого будинку виніс сусід. Дівчинка з переляку забилася між стіною та диваном, коли почалася пожежа. Бабуся в паниці її не побачила. Вирішила маленька вже давно на дворі. Коли кинулася, було запізно. І вона, виходить, спряталась в цю, ну як, ну, ще. Причиною пожежі жінка вважає гру маленької Жені з сірниками. Мовляв, дитина знайшла їх та підпалила м'які іграшки, коли бабуся відпочивала. З того й розпочалося займання. Самотужки погасити полум'я Тетяна не змогла. На її крики збіглися сусіди та викликали рятувальників. Напередодні пожежі дівчинку до бабусі привезла мати. Вона виховує самотужки ще трьох дітей. Сусіди кажуть, маленьку Женю тут залишали неодноразово. І це незважаючи на те, що її бабуся досить часто вживає алкоголь. Там мама випиває, але щоб так, як розказують іменно вони, то це зовсім не так. Наразі Женя перебуває у реанімації вкрай тяжкому стані. У дитини опіки тулуба та нижніх кінцівок. Майже 50% тіла дівчинки обгоріло. Пошкоджені дихальні шляхи, самостійно дихати Женя не в змозі. Ми видалили частково опечену шкіру на спині та на сідницях, там, де шкіра, там, де опік не такий глибокий, і вкрили рани ксеноімплантом. Це те, що називають штучна шкіра, для того, щоб закрити рану, щоб не було крововтрат. Для того, щоб дитина не страдала від болі, він все время отримує наркотичні анальгетики, сідацькі для того, щоб дитина спав, а також нам необхідно постійно підтримувати іскусну вентиляцію легких. Знайомі матері Жені у трагедії звинувачують саме жінку. Не приховують, хочуть, щоб її позбавили батьківських прав. Адже, кажуть, родина завжди була неблагополучною. Хотілося б, ми ще не знаємо, яким образом, хотілося б, щоб були доказательства того багатьох її поступків. Ну, у нас, на жаль, поки їх мало. Ніколи не були неблагополучними ні вона, ні її мати. У поліції натомість вже відкрили кримінальне провадження за злісне невиконання батьками своїх обов'язків. Підтверджують, на момент пожежі бабуся дійсно перебувала у стані алкогольного сп'яніння. Це підтвердила експертиза. Було прийнято рішення щодо відкриття кримінального провадження у зв'язку також з тим, що ця сім'я стоїть на обліку як сім'я, яка опинилася в скрутних життєвих обставинах і притягалась до адміністративної відповідальності декілька разів. Наразі ця справа знаходиться на контролі поліцейських ювенальної провенції. І разом із соціальними працівниками вони будуть вирішувати подальший її хід. Анна Вірнігорова, Андрій Гречніков. Новини 9 каналу.